Доброго дня. Хмельничанка Альона Корчинська сьогодні привела на вакцинацію свою двомісячну дитину. Вакцинує від дифтерії в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3 у Хмельницькому. Всім потрібно дітям. У мене он старша, я так само всі прививки робила. І за цю я так само всі прививки. Щоб потім знати, що дитина буде здоровенька. Процедурна медсестра Тетяна Мартинюк говорить, дітей вакцинують після підписаної згоди батьків та загального огляду в педіатра. Вакцини зберігаються в холодильнику за температури від 2 до 8 градусів. Діткам до 2 років колиться в ножку, а старшим можна вже і в ручку, якщо нормальна ручка. Дивлячись, яка вакцина. Наприклад, від дифтерії, то в ножку колиться всім діткам, наприклад, АКДП. КПК, це від корі, вже колиться в ручку старшим діткам. Завідуючий амбулаторією Андрій Азарянський говорить, існує графік щеплень для дітей різного віку від різних хвороб. Перший, другий день дитина має отримати гепатит в пологовому будинку. На третій, четвертий день має отримати БЦЖ вакцинацію. Потім дитині виповнюється 2 місяці, там йде цілий комплекс щеплень. Там комплекс йде дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція і гепатит, як правило. Тобто ми запрошуємо дітей. Це в 2 місяці, потім наступне щеплення в 4 і в 6. Так само дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція і гепатит. Наступне щеплення виходить в рік. Це кір, паротит, краснуха. Додає, дітям, яких з різних причин не вакцинували вчасно, складається індивідуальний графік після огляду педіатра. Анна Джинджеруха – мати 3 дітей. Говорить, старшу дитину раніше вакцинувала, молодших перестала через випадки ускладнення в родині. Моя сестра, вона якби для своєї дитини бажала найкраще, купила хорошу покупну вакцину АКДС. Вони зробили цю вакцину, після цього в дитини піднялася температура, вони викликали швидку, і в дитини зараз дуже великі проблеми з нирками. Додає, її діти навіть за відсутності вакцинації не хворіють. За словами лікаря-епідеміолога Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Олени Іваськів, до року отримали щеплення від 47 до 49%, 6-річні діти – 39%, 14-річні – 38% і 16-річні – 48,6%. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.